Жорстокий наступ на свободу слова. Провайдер LaNet піддався політичному тиску і безпідставно відключив телеканал NewsOne з 1 січня 2019 року. Але договір з провайдером, підписаний до 31 грудня 2019 року включно. У вас відбирають можливість чути і бачити правду. Заява провайдера – пряма атака на свободу ЗМІ, свободу слова і журналістську діяльність. Рішення LaNet суто політичне. Розпочалися виборчі перегони і припинення ретрансляції. Чергова спроба знищити телеканал, який завжди був майданчиком для висловлення будь-яких політичних думок і поглядів. Рекомендуємо вам змінити провайдера, обравши одного з наших партнерів. Ми продовжуємо працювати. У вас буде доступ до правдивої інформації від нас, єдиного і незалежного телеканалу NewsOne.